приймати ваші телефонні дзвінки 044-33-00-98. Також, будь ласка, пишіть нам на Viber ваші запитання 098-009-98-98. Повністю підтримую. Отже, ми розпочинаємо нашу програму «Київ Голос». Так само. У нас сьогодні єдине питання. Таке ж саме, як і завжди, в принципі, для наших слухачів. Ми завжди питаємося у вас, а взагалі, чи будете ви вакцинуватися? Чи збираєтесь ви вакцинуватися? Чи є у вас довіра до вакцини? Свої думки пишіть на наш студійний вайбер, ми це впродовж ефіру будемо оголошувати і про це говорити 098-009-98-98. Олександр Антонюк, це політолог і просто хороша людина, яку завжди раді вітати в нашій студії. Олександр, вітаємо. Вітаю, друзі. Допоможете нам сьогодні розібратися в деяких політичних темах, тому що стільки складного у нас... Пробуємо і не заплутатись. Да, так би мовити, з політичної мови на українську перекладемо. Отже, розпочнемо з вакцинації. Погоджуєте? Абсолютно, абсолютно. Вакцини у нас. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов звітував, був як під побиттям, можна сказати, на свободі слова у понеділок. І він там, зокрема, розповів про те, що Україна очікує багато доз, яких має вистачити, згідно дорожньої карти України, до кінця цього року, аби вакцинувати усіх українців. Скажіть, бачимо, і сам Максим Степанов, він бачив, що все ж таки є проблеми у нас з вакцинацією, з темпами. На вашу думку, проблема у чому? Кадрова політика, чи все ж таки чомусь іншому? Насправді, тут кадрової політики як такої немає. Дійсно, є занадто сильна така політизація в даному випадку. Бачите, мені трошки складніше говорити, бо я оцінюю дії не тільки з огляду на публічні заяви, оскільки дещо і маю відношення до комунікації між урядом і парламентом, і от, орієнтуюся от навіть в певних нарадах, і в чому озвучують ті чи інші проблематику, і вона дійсно має місце, але в даному випадку пов'язано з тим, що за вакциною йде велика конкуренція між іншими країнами. І це треба враховувати. Але, наскільки я розумію, уряд в даному випадку вже знаходить і вживає всі заходи, які тільки можна. І в даному випадку ми просто... з позиції, які ви навіть сьогодні почуєте на засіданні уряду, тобто все рівно є декларація в тому, що сподівається, що принаймні якась вже партія буде збільшена, принаймні, і на літо, і на другу каденцію, точніше не каденцію, а декаду літа в такому плані, щоб вже принаймні вакцинація вже відбулася, те, що називається вже масовим таким ходом. Тому що ми зараз розуміємо з вами, що є дійсно недостатньо. Давайте так. По всьому світові. Всьому світу, але ми вже зараз говоримо навіть про Україну. Тобто, коли там приходить там навіть 500 000, а нас хоча б треба було б там 20 мільйонів хоча б провакцинувати для того, щоб отримати той чи інший ефект. Так? Це говорять спеціалісти, я точно не спеціаліст в медичній галузі, але я довіряю відповідно експертам. Тому в даному випадку я думаю, що ми зможемо побачити зрушення дійсно з літа. А там будемо дивитися, яким чином. Чи це виключно буде урядова програма, чи уряд зможе ще відповідно відкрити коридор для, можливо, навіть і комерційного використання. Цікаво, просто тут хотілося уточнити з приводу того, що уряд в якийсь момент переклав відповідальність, наприклад, за локдауни та й взагалі за все, що відбувається на місцях, на місцеву владу. Тут цікаво, наскільки це взагалі правомірно, і якщо так, то з якою метою це було зроблено? Давайте повернемося рік назад. Коли був введений національний карантин, а це було напередодні виборчих кампаній, практично лінивий міський голова тільки не критикував уряд. Треба, правда, віддати належне Кличку, який дійсно був партнером в даному випадку уряду, і навіть його комунікаційна кампанія, яка стала еталоном комунікації з громадянами, я думаю, що якраз за це треба йому віддати належне. Це ви про досить шастить? І досить шастить, і ці відеозвернення, які саме започаткував міський голова, і для мене став, знаєте, який рівно рік тому, перед Великдем, так, коли горів ще Чорнобильський ліс, і, тобто ця комунікація, ця поїздка, ця зйомка і потім заспокоєння киян, це був еталоном, як треба працювати міським головам. Натомість, давайте згадаємо легендарного такого черкаського мера, який, будучи чи то в відпустці, чи то в лікарні,
Чи це не лікарняному, тобто, а в його заступники, чи там виконком і секретаріат підписали розпорядження про вихід з локдауну, а він потім на цьому піарився, потім пригадуєте, ганебно зі свободи слова втік. Угу. І ті моменти теж мали місце, і такі дії окремих міських голів почали розхитувати ситуацію в Україні. Хоча я визнаю, що і про це говорилося із урядом, що певні застереження були, точніше, певні обмеження були, можливо, навіть аж занадто сильними. Тому що, пригадуємо, в парк не можна було йти без собаки, без масок. Ну, тобто, знаєте, кажуть поляки, це забардзо, то не здорово. Тобто, чого забагато, то не здорово. Так? В даному випадку. І потім Ляшко виходить і говорить, де ми хотіли вас так налякати. От це був ляп, який не можна було робити. Потім це почало відбуватися по довірі до дій уряду. От тепер, повертаючись до того, що називається за локдаун, передається на органи місцевого самоврядування. Це законно, тому що в нас децентралізація відбулася, і на органи місцевого самоврядування, окрім фінансів, покладені великі повноваження. Тут є два моменти. Уряд фіксує і рекомендує. Тобто міські голови на місцях, а це не тільки це, і сільські голови, вони бачать от реальну картинку, що в них є на місці. Тобто і вони ухвалюють то чи інше рішення, і я чому говорю, що уряд не умив руки. Вони доповідають уряду, тобто уряд рекомендує, тобто коли вони бачать, що ситуація стає критичною, вони можуть ухвалити на свій розсуд то чи інше рішення. Наприклад, навіть в помаранчеві, то чи інше місто є в помаранчевій зоні, але вже бачать, що динаміка йде настільки загострено, що, не дай Бог, завтра вже червона зона і ляже їхня там система медична того чи іншого міста. Так? То, відповідно, міський голова, тобто комісія місцева ухвалює то чи інше рішення, і, відповідно, органи місцевого самоврядування виходять чи заходять там в червону зону, чи там, умовно, в помаранчеву тощо. А уряд, відповідно, тільки це ухвалює або рекомендує ту чи іншу дію. Тому що, от, наприклад, дивіться, місто Київ буде виходити, планує виходити, як Кличко, скоріш за все, ухвалить таку постанову з 30 квітня, вивід столиці з червоної зони. Але є нюанс. Київська область ще на декілька днів залишається. Відповідно, в червоній зоні, я тут просто привідкрию таку невеличку таємницю, це, правда, ви почуєте вже на засіданні уряду, але уряд буде рекомендувати Києву все-таки затримати на ті декілька днів, щоб було синхронізована область і місто. Тому що, як виходить, Київ ніби вже виходить в помаранчеву зону, а область, відповідно, в червоній, і тобто можуть бути нестиковки, і, відповідно, будуть нюанси. Ну, але враховуючи, що з області здебільшого люди до Києва їдуть. Абсолютно вірно. І тому в випадку, тут якраз, може, 2-3 дні би треба було би зачекати, враховуючи, що це все-таки йдуть святкові дні, то в даному випадку, я думаю, що до 10 травня залишимо. З медичної точки зору, я вважаю, це було б нормально. Але з фінансовою, Це катастрофа. У нас, по суті, так, я це розумію. Давайте так, кожна країна світу постраждала. Дуже сильно. Дуже сильно, і ми в цьому є не виключеннями, і, напевно, не стану оригінальним. Я абсолютно розумію тих, хто сьогодні без роботи, чи там, умовно, іде отримувати, оформляє заявки, щоб отримати ту чи іншу матеріальну допомогу, чи стає на біржу праці. Ще одна популярна методика, і, в принципі, для багатьох підприємств, це один із виходів не закритися остаточно. Це коли ви, наприклад, на момент карантину звільняєте людей, формально влаштовуєте їх на біржу праці, тобто, відповідно, біржа праці там платить якісь, тут певну там суму, це не є повноцінна зарплата, але компанія плюс-мінус виживає, там закриває свої теми податків. Це така поширена схема. Потім, коли карантин відкривається, якщо підприємство більш-менш дихає, то вони цих людей забирають до себе назад. Є така історія. Ну, зокрема, про вакцинацію пропоную вже завершувати, тому що це тема довготривала, хочу відповісти, для глядачів, для тих, хто сумнівається, до речі, вакцинуватися потрібно. І відповідаючи наперед на ваше запитання, де реєструватися. Угу. В першу чергу є платформа «Дія», додаток, ті, хто має смартфони, реєструйтеся. А почасто я знаю, що сімейні лікарі телефонують своїм пацієнтам, і великий відсоток, особливо людей старших, відмовляється, і потім по залишковому принципу там чи інших запрошують. Хоча вже, знову ж таки, зміни певні вже внесені в постановах, але дія, і однозначно запис, якщо немає дії, тобто додатку, то до свого сімейного лікаря, і контролюйте чергу.
І, до речі, хотів нагадати, якщо є у наших слухачів чи телеглядачів якісь питання щодо вакцинації, де її проходити, як записатися, будь ласка, пишіть на наш студійний вайбер, ми вам повністю інформаційний такий бланк надішлемо і будемо максимально інформувати вас про період вакцинації, про перебіг вакцинації, що треба робити, які аналізи треба здавати і так далі. Будемо допомагати максимально інформаційно. Номер нашого вайберу завжди незмінний. 098-009-98-98. Давайте до наступної теми. До наступної теми. Так, хотілося б перейти до нашого загострення. І вчора ми це обговорювали в ефірі. Та й взагалі зараз таке відчуття, що міжнародна ситуація, вона взагалі пішла тишком-нишком, і в нас залишилися тільки проблеми з Росією, виключно. Були проблеми з Росією і щось іще, а зараз тільки проблеми з Росією. В нас висилка дипломатів, двостороння висилка, Чехія висилає дипломатів, ми висилаємо, Росія наших і чеських, американських дипломатів висилає і таке інше. Ну і взагалі загострення на кордоні, відведення військ, відвели, але не все. Що відбувається, на вашу думку? Ну, абсолютно. По-перше, це те, що висилка йде дипломатів, це вже, мені здається, загальносвітовий тренд, якщо ми говоримо про висилку з Європейського Союзу чи там зі Штатів, ну, російських дипломатів, яких звинувачують в шпигунстві. І в даному випадку ми розуміємо, що тенденції поки що збережені, тому що Російська Федерація має достатньо потужну і розвинуту мережу агентів. Так, і відповідно йде процес, який, очевидно, буде тривалим і неодноразовим. Тобто це постійне, ну, тобто ще з часів Радянського Союзу. Це в Чехії сказали, що з понад 100 дипломатів, які там були, 70 – це якраз от агенти. А в них дипломатія, агентура – це вже, мені здається, тотожне поняття, тому що будь-яка людина, особливо, якщо ми говоримо в тоталітарній режимі, яка, відповідно, отримує профільну освіту, хорошу, вона хороша, насправді, в Російській Федерації, в плані зовнішньої політики. Вона проходить відповідний вишкіл, відповідну службу. І, відповідно, я абсолютно погоджуюсь з позицією, що дипломатична дипмісія Російської Федерації – це, по суті, одна із виду діяльності розвідки, контррозвідки, відповідно, діяльності. Тут у мене інше питання. У нас, по факту, сьомий рік вже маємо російсько-український конфлікт, маємо тимчасово окуповані території. Висилка дипломатів. Чому вона відбувається лише зараз? Політична воля. Відсутність була попередня. Хоча вона не зараз була, давайте згадаємо, і коли там і про ситуацію, коли була з Великобританією, тобто це, здається, 17-й рік, по-моєму, чи 17-18-й. Так, висилали після Солсбері, здається. Це говорить про інфантильність нашої політичної системи. При всій повазі до окремих політиків. Нашою ви про українську чи загальноєвропейську? Ні, європейська – це окрема інфантильність. А у нас ми ще дивимося на цю інфантильність. І, відповідно, така похідна модель. І, відповідно, ми кроку не можемо зробити без того, щоб... Ну, а як на це відреагує Європейський Союз чи ще хтось? Так? І ми не готові на себе брати поки що. Мені дуже прикро створювати ті чи інші прецеденти в даному. От, пане Олександре, от у всіх таке питання, коли ми бачимо 7 років війни, коли там спочатку, ну, знову ж таки, у нас є два президенти яскравих, Порошенко і Зеленський. У нас всі президенти були яскраві. Віктор Федорович, який яскравий був. Умикніть Україну, це ж, знаєте, було про іскравість. Але от де зрозуміти, тому що з одного боку, Зеленського всі вважають, ну, вважають, не всі, там є люди, які вважають, ми не будемо говорити юридичної точки зору, про російським, натомість він просто горло перекриває Медведчуку. Його заправки нині у Києві, я особисто сьогодні бачив, не працюють, канали закривають. Порошенко того часу не робив це, але робив інше, що так само стоїть там комом у горлі. І те ж саме з російськими дипломатами, з висилками. Чому це не робилося раніше? І чи робиться це зараз? Чи це взагалі не рішення України, а це як тренд? Як взагалі це, знаєте, ну, вони вислали, і ми висилаємо. Як зрозуміти політику нинішньої влади, порівняння з попередньою і взагалі? Куди рухається Україна в цьому випадку? А принципово. Ну, завершення вашого запитання, принципово ми йдемо по тому курсу, який є з 2014 року. І тут складно говорити там Порошенко, тобто в кожного президента є свої плюси. Ну ви ж бачите, іде там перекидання, дивіться, той хороший, той поганий. Є позиція, от є принципово, от, що мені не подобається в українському політичному сьогоднішньому істеблішменту,
Я говорю не тільки про владу, але і про опозицію, та, яка сьогодні може претендувати на владу. Бо є ще маргінальна опозиція, ми її зараз виносимо за дужки. Вона може якраз більше за популізмом займатися. Перша принципова річ. Чи сьогодні дипломатичні стосунки з Російською Федерацією вирішують наші ключові проблеми? Чи вони задіяні, чи ні? Тобто, мені здається, якщо ми хочемо вирішити дану проблему, нам потрібно йти, даючи на принципове питання. Якщо дипломатичні стосунки такі, які, ну, грубо кажучи, не робочі, то давайте ми їх, ну, зробимо жест і їх розірвемо, і будемо підтримувати стосунки з Російською Федерацією через країну там посередник, наприклад, через Білорусь, Швейцарія. Росія інакше не буде вдіяти. До речі, пам'ятаєте, раніше говорили, коли закидали ще тодішньому президенту Порошенку, чому ви не розірвете дипломатичні стосунки з Російською Федерацією? Він би відповідав, що тоді ми унеможливимо звільнення або взаємний обмін людей. Брехня і маніпуляція. Поясніть юридично, будь ласка. Тут не то, що юридично. Тобто, демісія – це не про юриспонденцію, це все-таки більш політика, як про комунікації. Ми говоримо так, як є. Але якщо є країна-посередник, та ж сама Швейцарія, чи умовно Ізраїль, які мають представництво, то мені здається, що використовуючи потужності тих інших країн, можливо, ми б отримали більш ефективніший інструмент, тому що коли нашого посла, наприклад, затримують в Санкт-Петербурзі, звинувачуючи в шпигунстві, і можуть навіть заарештувати, і потім ми ще поповнюємо наше, відповідно, там можемо там, ну, фонд полонених, хоча тут треба визнати, Російська Федерація дотрималася певних міжнародних статусів, просто депортувала. Чим зробила політичний жест, так? І нам десь, можливо, приходилося нервувати і, знову ж таки, коментувати на міжнародному рівні, що те, що говорить Російська Федерація, не відповідає дії. Тому я прихильник рішучих рішень. Тобто Росія – агресор. Росія воює проти України на її знищення. Політичними методами, військовими методами, економічними. Гібридними методами. Ну, це все в комплексі гібридні методи. Угу. Тому що те, що ми називаємо гібрид, насправді, ну, це, знаєте, така, ну, мені здається, недоречна така, такий термін, який десь заспокоює наших політиків. Це не є гібридний, це є просто різні інструменти. Будь-яка війна, вона є гібридною. Насправді, так? Але там, де йдуть обстріли, відповідно, де гинуть люди, значить, ми говоримо про військове вторгнення. Те, що, та, і відповідно, те, що ми називаємо, наприклад, окуповані території. Російська Федерація окупувала Донецьк. Російська Федерація окупувала Луганськ. Вона використовує своїх же сьогодні громадян, тому що той же самий Пушилін, який володіє російським паспортом. Ну, це громадян Російської Федерації. Так. Давайте речі називати своїми іменами. І треба визнати, що, наприклад, Олексій Резніков, віце-прем'єр, з питання окупованих територій, він, в принципі, ці речі називає. Про те ж саме говорить прем'єр-міністр України. Тому в даному випадку ми, якби, визначаємо певні реперні точки. 7 років війни. Дивіться, є два моменти важливих. На превеликий жаль, в 2014 році ми очікували від наших західних партнерів більш предметної підтримки. Так? А вона була там декларативна, політична. Ми ж розуміємо, що кожна країна, там Франція, Німеччина, вони керуються своїми національними інтересами, і стосунки з Російською Федерацією, в тому числі економічні, у них є достатньо високими. І тому ми розуміємо, що навряд чи вони би пішли би і підуть на якісь радикальні дії. А враховуючи, що Німеччина декларує, що вони завершать проект Північного потоку 2, то ми чітко розуміємо, що ми ще маємо, від кого залежить, що ми ще маємо поняття з подвійними стандартами, тому що нам розповідають про демократію. Але, знову ж таки, в нас закінчується там, де дешевий газ ніхто не відміняв. Абсолютно вірно. І тому нам приходиться і доводиться вчитися. Ну, знову ж таки, да, ми як маленька дитина. Тобто позбавлятися певних інфантильних речей. Угу. Це болючий процес, насправді. Але, з іншої сторони, це хороший урок, тому що ми вже помаленьку починаємо використовувати протистояння тих чи інших країн між собою для того, щоб отримати свої вигоди. Так, воно сьогодні не має цього вихлопу такого, тому що перемога у війні, яку розв'язала Російська Федерація, вона точно не буде в один день. Це правда. Тому що навіть у нас ще одні є виклики. Коли ми повернемо десь Бог ті території, нас ще чекає тривалий час, років 20, реінтеграція. 30, дійсно такої важкої, болючої реінтеграції. Пане Олександре, а я хотів би все ж таки повернутися до початку. Чому саме зараз відбувається таке дивне загострення і з Росією, з російського боку, і оце все, що зараз за хвиля пішла? Такі радикальні методи, я б сказав. Точно. Навіть. Радикалізм пішов. Ну, обстріли були постійно.
просто? Ні, я не про обстріли, звісно. Я мається на увазі те, що вони стягнули війська до кордону, відвели війська, частково відвели, не повністю. Щось там, не мов би, то мало бути на у заяві Путіна про приєднання до Білорусі. Всі вже казали, а потім шаг назад і нічого не було. Відповідаючи на ваше запитання, я думаю, дивіться, а перший часовий фактор – раз. Другий момент – зміна керівництва в Сполучених Штатах Америки в адміністрації Байдена – це все-таки не адміністрація Трампа. Третій момент – ну, на Росію тиснуть, відповідно, Росія тисне на світ, в тому числі і на Україну. Тобто йде таке, це постійний процес, тобто десь йде підсилення, десь йде пониження. Тому що найрадикальніший спосіб, про який ми сьогодні повинні згадати, це те, що нам Російська Федерація заблокувала вихід, по суті, в Азовське море. І в нас закриті два порти, по суті, Бердянськ і Маріуполь. Це суттєві економічні втрати, попри пандемію. Це ще один фактор. І от Олег знає один з моїх ідей, алгоритмів, які я вже майже, ну, вже більше року пропоную, тому що нам потрібно зараз виходити з позиції. Тому що, зверніть увагу, Російська Федерація нібито публічно вмиває руки від Мінську. Говорить, так же домовляйтеся з цими, там, ну, нашими там... ДНР, ЛНР. Да, мавпочком, давайте так. Ну, не будемо визнавати ДНР, ЛНР, так би мовити. Так? Ми їх терористами визнаємо. Знаємо, а не якимось іншим. І тому в даному випадку мій алгоритм, який пропонував підійти трошки теж політично, грамотно і цинічно кроком, шляхом децентралізації, укрупнення районів, так як нас це відбувалося з іншими, ну, по всій Україні. Наприклад, це те, що ми називаємо Орлово, ті населені пункти, включити до складу Керченського району Автономної Республіки Крим. Що це нам дає? Це нам дає, по суті, ті території стають автоматично, згідно нашого трактування, анексованим. Тобто обстріли і всі дії, які відбуваються на тій території, несе Російська Федерація, тому що це частина Криму. Uh-huh. Ну, ніби абсурд, але тим не менше. А тоді тут виходить наступна ситуація, що Мінськ і та формула Штайнмайєра, про яку час від часу згадує Російська Федерація, стає нам вигідним. Чому? Тому що і Донецьк, і Луганськ отримують, по суті, особливий статус, тому що вони є, ну, в складі Автономної Республіки Крим, який вже має особливий статус згідно Конституції, а в зміни до Конституції ми не несемо. І ми в юридичний статус об'єднуємо всі окуповані території і починаємо на порядок денний, окрім Донецька, Луганська, піднімати питання Сімферополя, Севастополя, Ялта, Лушту, ну, тощо. Таке. Поєднання питань окупованих територій. Абсолютно. І все, ми виходимо, і тоді вже питання... Ви запропонували це Еміне Джопар, наприклад? Дивіться, які були мої дії. Насправді, ну, була дискусія з Леонідом Макаровичем Кравчуком, який запропонував мені підготувати відповідний лист з пропозицією. Я це вже зробив. Воно направлено йому особисто, а також в офіс президента. Тобто планується зайти, тому що, в принципі, така подібна ініціатива все ж таки має йти від президента. Відповідно, у Міністерство реінтеграції окупованих територій, так, на чолі з Резніковим, мало би підготувати відповідний законопроект, а в тому числі включаючи міністерство, яке очолює Олексій Чернишов, тобто Мінрегіонбуду, так, тому що це насправді такий складний етап. Ну і плюс нам потрібно, тобто ми розуміємо, що це тільки алгоритм, а законодавство з перехідним пересуддям і так далі, це вже те, що нарощується на м'ясі. Але це була би, мені здається, адекватна політична відповідь. В тому числі це би був би ляпас таким нашим західним партнером, як Макрон, і, відповідно, Меркель, тому що на цинізм треба відповідати цинізмом і, відповідно, речі називати своїми іменами. Як тільки ми почнемо речі називати своїми іменами, а не ховатися там, умовно, там, як страус в пісок, називати гібридні методи, там, процес заради процесу, там, Мінська, тристоронні контактні групи, тобто є окупація, ми, відповідно, українське законодавство підлаштовуємо під реалії. Тобто і чітко українське законодавство дає певні рішення, як нам діяти в тих чи інших умовах. Як тільки в нас буде така визначеність і чітка позиція, повірте, ми будемо незручними нашим західним партнерам, але це з другої сторони дасть можливість нам відповідно ставити на порядок денний саме наш наратив і змушувати західних партнерів з цим рахуватися. Хочуть вони чи не хочуть. І важливий ще один момент. Такий би алгоритм нам би дозволив би і нашій рахунковій палаті нараховувати контрибуційні витребування, ну, відповідно, нашій владі, судитися з урядом Російської Федерації і з їхніми активами, в тому числі на Заході, і навіть декларуючи, що ми готові претендувати на частку
активів Nord Stream 2, тобто держава Україна за рахунок окупації території і певні навіть, скажімо, комерційні проекти економічні переводити в політичну площину і створювати знову ж таки ті ж самі незустрічі. І це теж є зброя, і якщо ми говоримо, що це гібридні методи, то нехай так буде. Ну, чи не спаскудить це відносини з Заходом? Я так не думаю. Ну, якщо ви говорите, що це можливий ляпус Макрона і... Тут же ще проблема... раз пояснив, а що нам вигідно, втратити країну? Ну, в принципі, так. Поводу. Чи все-таки навчитися, щоб в Європейському Союзі і Макрон розуміли, що в Україні виросли зуби, а коли є зуби і це може покусати, і ну, це не спаскудить, це змусить рахуватись. І чи може Зеленський стати президентом, який може оцю ставку підняти? Так може. Його акторської здібності вистачає. Тобто йому потрібно дійсно спертися на позиції, правильні, фахові, експертні. І, ну, знову ж таки, тут ще комунікація, тому що нам потрібно пропрацювати в тому числі і з політичними фракціями, тому що у нас ще є внутрішні політичні цінні. Всі розуміють, що рішення хороше, ідеальне, але одних давить жаба, що це не вони пропонують, так? А інших просто тому, що от як п'ята колона розуміють, що це, по суті, смерть їхньої діяльності. Це як з каналами Медведчука. Пам'ятаєте, вже меми пішли, що це, виявляється, ще у 14-му році планували зробити, але чомусь не встигли. І от зараз прийшов той момент, але вже... І знову ми повернулися до Петра Олексійовича. Мені просто так цікава ця тема, насправді. Я більшості не розумію, чому з одного боку навіть щось, ініціатива лунає словесна хороша, а по факту ми бачимо цукерки в Липецьку, умовно кажучи. Отже, без прізвищ. Ми добігли кінця. Цукерки в Липецьку – це без прізвищ. Ні, це дуже важливі питання, які важливо оговорювати і говорити про них в голос. Це правда. Олександр Антонюк, політолог, був у нашій студії у програмі «Київ голос». Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли до нас сьогодні, що от прояснили, пролили світло на деякі питання, які нас з Олегом Борисовим цікавили. А там же у високих кабінетах стільки всього. Стільки всього. Включаємо окуповані території у Керченську область та й Бас. Район, перепрошую. А Крим включаємо до Шевченківського району. О, правильно, окупували частину Київщини, руські. Пане Олександре, дякуємо вам дуже. Нашим слухачам і телеглядачам за деякі питання. Ми деякі питання поставили, «Київ голос» завершується. Далі інформаційний день продовжується і в ефірі телеканалу «Київ», і в ефірі «Київ ФМ». Тому залишайтеся з нами, тому що ми там, де новини нашого міста. Поїхали. Київ.